Вітаю всіх, хто зараз з нами. І знову новини у «Файному ранку». На сьогодні запланували інавгурацію новообраного президента України Володимира Зеленського. Церемонія інавгурації призначена на 10-ту годину. За це проголосували 315 парламентарів 16 травня. Дату 20 травня запропонував нардеп Олександр Купрій. Він вніс відповідну постанову. І ця постанова була третьою за списком. До цього народні депутати відхилили дві постанови, в яких було запропоновано провести інавгурацію 19 травня. У прес-службі Володимира Зеленського нашим кореспондентам повідомили, що погодилися із датою інавгурації сьогодні. Нагадую, раніше Володимир Зеленський хотів, щоб інавгурація проходила 19 травня. Він записав відеозвернення, у якому сказав, що Рада затягує розгляд дати інавгурації. Для патріотичного виховання молоді та з нагоди відзначення Дня Героїв 23 травня у тернопільських школах проведуть уроки мужності. Сьогодні об 11 годині в Тернопільській школі номер 26 розпочнеться відкритий урок за участі учнів старших класів. Під час заходу військові продемонструють власні відео та фото зі сходу, повідомив пресофіцер Тернопільської окремої артбригади Юрій Кульпа. Вчора о 19:30 у Тернополі на вулиці Мазепи зіткнулися автомобілі «Тойота» та «Мерседес». 26-річний водій автомобіля «Мерседес» був доставлений в університетську лікарню із закритою черепно-мозковою травмою та струсом головного мозку. Також о 19:45 в Тернополі на вулиці Тролейбусна водій автомобіля «Фольксваген» наїхав на неповнолітнього пішохода 2010 року народження. Із травмою живота пішохода доставили в університетську лікарню, повідомив черговий з питань цивільного захисту населення Євген Іськів. За добу лікарі швидкої в області 370 разів виїжджали на виклики і госпіталізували 93 людей. У Тернополі за добу було 170 викликів і до медзакладів доставили 34 особи. Лікарі кажуть, доба минула відносно спокійно, люди здебільшого зверталися через розлади серця, підвищення температури тіла, підвищення і зниження артеріального тиску. Про це повідомила диспетчер швидкої допомоги Тетяна Серединська. Сьогодні на Тернопільщині буде хмарно, ввечері дощ із грозою. Вітер південно-східний від 4 до 8 метрів за секунду. Температура повітря в день від 16 до 23 градусів із позначкою «плюс», повідомила синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Софінська. Вдалого вам дня і гарного настрою за будь-якої погоди. І наступний наш інформаційний випуск дивіться о 13:30, а також наші новини переглядайте на нашій сторінці у Facebook.ua Тернопіль, на нашому сайті і YouTube-каналі. До зустрічі!